Друзі, я вас вітаю на моєму каналі. Це знову Сперс, та це Відьмак 2. Як я обіцяв, наступною грою після Відьмака 1 буде Відьмак 2, але буде ця гра тільки після того, як я придбав відеокарту. Відеокарту я придбав доволі непогану, RTX 3070 Ti Gaming OS. 8 гігова. Довелося ще блок живлення придбати новий, ну то таке. Сподіваюсь, GeForce Experience, це програма як для відеокарт від GeForce, встановила мені налаштування цієї гри на всі на ультра. Сподіваюсь, що все буде нормально. Насправді це друга спроба запису цього відео, бо перші 3 години запису, перший раз я 3 години записав, але не записав, бо за 2 хвилини до того, як я мав бажання скінчити запис, вимкнули світло, і відос не зберігся. Отже, музика дуже крута, така тривожна та тривожно-спокійна, мабуть, не знаю. На жаль, українізатора для 2-ї та 3-ї частини немає. Наскільки я знаю. Для 3-ї може є, хоча я не знайшов, для 2-ї точно немає. Автори українізації 1-ї частини обіцяють наприкінці наступного року, а наступний рік це 23-й. Тому у мене гра аудіо буде англійською. Я так виставляв до того, як світло вимикали. А текст російською. Бо чомусь дублювання аудіо немає польською, тільки англійська та російська. А текст російською, бо не всі мої підписники та глядачі, може хтось дивиться без підписки, не всі знають англійську на достатньому рівні. Тут доволі багато роликів, доволі багато розмов. То таке. Давайте нова гра. Так, імпортувати. Оце. Ні. Тренування ми не будемо проходити, бо я вже його проходив. Там нічого цікавого, я просто згадав, як грати. У мене все ще болить горло. Тому у мене сьогодні 2 чаї. Один чорний, другий зелений. Сподіваюсь, що 2 чашки врятують моє горло. Я ще з'їв трохи меду. Ненавиджу мед, але коли болить горло, то без цього ніяк. І отак от волати я не можу, поки горло болить. Другий Відьмак — це продовження 1-ї частини. У нових навушниках прямо мурахи біжать від такого співу. Це короткий пересказ у титрах, текстово, 1-ї частини. І от після подій 1-ї частини проходить місяць.
Другий Відьмак вже на іншому двигуні, ніж перший. Перший був ізометричний Відьмак, цей повністю 3D. Проте деякі фішки першої частини ще лишились, як то часткове керування мишею та відсутність стрибків. Пролог. Come on, sixes. Daddy needs you. Oh, shit. Ha! 20 orange to Grandad. Так, заждіть. Так, запис іде. Я другий монітор ще не підрубав. Не хочу навантажувати, поки тестую відеокарту. То Looky there, he's awake. доведеться іноді перемикати. Ой, яка спина закривавлена. О, Геральта. Ах ти курва. Roll again. Why? Хана тобі. The dice didn't roll. Calling me a cheat? Take it back. Look, he's awake again. Monster slayer, my ass. A regular Harson. I heard witches all start out as roadside orphans taken in by mages. Mages who experiment on them. Fuck's sake, they plough witches come the equinox. That's how they get those spooky eyes. Enough! Take him down and put him in the interrogation room. I thought you died. I'm not so easy to kill. Ролики, суцільні ролики. Ну і це ролик на ігровому движці, то... I don't believe we've been introduced. Vernon Roach. Як на мене, доволі непогано. Walk around behind me if you want to shake. How foolish of me. Vess! Unshackle him. Насам не можеш? Так, бачите, ця гра робилася людьми та у часи, коли не боялися жінок показати жінками. Care to introduce us? Ну тобто, No, thanks. Bring something to drink. фігура жіноча, одяг відвертий. You will tell me everything you remember. The entire assault. And all that happened in the solar. And if I refuse? А зараз так роблять, що те не можна, те не можна, те ай-яй-яй. Якщо цицьки жінки покажуть, то... Ганьба! You better believe it. Worst case scenario, you'll suffer through it, go back to your cell, and tomorrow they'll publicly gut you, skin you, and hang you. Just like that. Як For цікаво. No. For Temeria. nothing. Downright praiseworthy. Where should I start? It was a long day. I wish to hear the important bits. Ах, курва. Ну давай. Just so we're clear on this, I was not eager to go into battle, but Foltest is not someone you refuse. Угу. Відмовити королю. Скільки у Відьмака шрамів? Вон 3 на грудині, як від вил якихось.
Ну, оголена тріс лежить. Та нічого. Witcher, are you up? His Majesty, King of Tiberia, Pontar, Mahakam, and Sodden, Senior Protector of Bruges, summons Master Geralt to appear before him. Tell him I'll be there shortly. Sorry to intrude like this, milady, but the king... We heard you. A pleasant day to you, milady. Witcher, Давай вали вже. Stupid war. Could have been such a beautiful morning. A war can never be stupid when waged by your king. A wise war is a contradiction, Triss. Then maybe you know just how I should advise our lustful monarch. Stop falling in love, sire no further bastards, and don't wage stupid wars. Genius. You know these bastards could vie for the throne in the Stupid future. Wars Then we have вони even more переклали senseless як воювати понапрасну. Which doesn't change the fact that Тобто даремно. Contest and the other northern monarchs are neither the Як так smartest можна nor було the most перекласти? refined. But the Ох, ці kings дублери, are ой, ці absurd. перекладачі and I'll такі, see ух. Foltest is summoned, protect him if need be. But once the castle falls, we leave. Did you dream of the wild hunt again? Mm-hmm. The unlucky assassin? How did the autopsy go? It was a nightmare. In the months since you killed him, the king's medics poked around in his corpse like a bunch of amateurs. What arrived in that car? Це про того Well, чувака, I wouldn't even call it a corpse. Foltest has some trust issues. котрий був у His pupils останньому suggested he could ролику probably see in першої the dark as частини. well as you. I couldn't put an age on him. The killer snuck past all the guards and nearly killed Foltest and me a month ago. And now you tell me he was a witcher? Possibly. I'm just saying what the autopsy showed. I haven't told anyone, nor do I plan to. I know what it could do to you if it got out. You might be a savior, a king's witcher now, but masters can be as fickle as the cults they ride. One of the scouts swears he saw a dragon down by the river. Claims he ran into a Skoyatel unit. Would have Дракон. been it if the dragon hadn't swooped down. The elves apparently... Гра або фільм, в якому є дракон, автоматично становляться гарними. Please. Бо дракони все роблять краще. Witchers don't hunt dragons. Or has something changed? Та ні. Nothing's changed. And you're right. It's probably not a dragon. Although it could be a forktail or a slizzard. Maybe even an overgrown wyvern. The scout ran into some elves and scurried away. That's how that story begins and ends. А знаєте, чому відьмаки не полюють на драконів? Бо дракони це міфічні створіння. Ну, тобто, такі, не те, щоб міфічні. Їх багато знищили, їх мало залишилось. Та вони, типу, під охороною червоної книги. Ну, типу червоної книги. Тобто. Дракони це розумні та рідкі створіння, котрі не погрожують людству. I get the feeling that dream's important. Running frantically through Як the то там forest. утопці чи Wild hunt. ендріаги They're оті, the чи last хто things I там. remember. I wake up and try to relive the dream and the memory, hoping I'll find some guidance. Some clue to grab onto. Something that'll help me recover my memory. Dreams can be very powerful. Some people claim they can even shape reality. People claim a lot of things. The problem is, it's often nonsense. We'll know in time. I'm sure of it. Слухайте, як для ушей All right. Time to комфортно look to lustful king and his stupid war. I'll join you later. відчуваються велюрові амбушури в наушниках. Так, що тут є? Взяти все.
Так, більше нічого. Ну давайте подивимось, як шмаляють. Давай. Ну, стріляйте. Давайте відвернусь. Опа. Опа. А, ну і так, ця частина на іншому двигуні, я вже казав, то тепер Відьмак керується... О! І полетіло кудись туди. Тепер у нас є відьмаче чуття. Отак. Медальйоном. Так і будеш стояти? Ну, гаразд. Ого, нормально так армію зібрало. Король. Так от. Стрибати Геральт все ще не вміє. Проте 3D керування, тобто 3D керування, кажу, 3D... 3D вид. От... Отакий швидкий збір трав на пробел. Відьмаче чуття, отак от медальйоном, отак от. Опа. І відьмаче чуття. Інвентар отак тепер виглядає. Що у нас є? Діабль. От сюди. Арандит сюди. Давай оце. Доспехи... Ага, обладунок ворона. Штані мага. Так, доспехи це з першої частини, та мечі теж з першої частини. We know each other? Don't recognize your old mates. We're the Crinfrid Reavers. I lost my memory. As did Рубайли. Holt. After the hunt for the Golden Dragon, he took a spill and hit his head on a rock. He can still be a beast in battle, but besides that, he don't do much save eat and shit. Rarely even lusts after women. I doubt that's amnesia. I'm Kenneth, and this one here they call Desperate, and this is New Boy. He's apprenticing with us. I haven't had much luck with the monsters of late, so we enlisted. Now New Boy's gotten himself into this wager situation. Would you help us for old time's sake? I mean, we all got a little riled. But those are bygones, as I see it. We'd have set you free. The sorceress too. Boholt was just fooling about the raping and all. What rape? Shut your trap, Desperate. The Witcher don't remember. Waste of words to remind him. We're old mates, that's that. So you've raped this old mate? Just the sorceress. You were there to kill the dragon, the sorceress too. The peasants wanted at it, everyone did. But there was only one prize, and we argued. There was some commotion, a regular rumble in fact. We tied you up like hogs, meaning you and the sorceress, and went after the beast. But that dragon thrashed us so hard, we spent the next half year licking our wounds. You done freed yourselves of your bonds. Who was the sorceress? Remember her name, Desperate? Єніхер.
conifer or some such. So, willing to help some old friends, Witcher? What kind of trouble are you in now? It's a matter of life, death, and quite a bit of coin in point of fact. New boy bet tonight that he'll survive the assault in his shirt and knickers alone. We're drunk a bit by then, I admit, but a wager's a wager. Our honor's at stake. A soldier's honor versus a knight's. I think I get it. The very core of the matter, Witcher. We're slated to go in the first wave, so the going's liable to be hard. New boy's brave, but he can't survive by courage alone. In any case, we've come into this bauble that's supposed to protect him, magically like. You mind casting an expert's glance at it, seeing as sorcery and such is not strange to you? Let me see this bauble. Your wolf medallion, I saw it shake. It reacts to magic. So it's true Раздобули what the priest курву. said. Hear that, new boy? You'll be safe. We'll fleece that night, we will. Where did you get this talisman? We came by it, let's say. We were on patrol, see, and ran into a couple of novice priestesses praying at this shrine. They were nice, smiling and all. We done wanted to take them two on patrol. But Shut it! Boalt had one of his rare moments of clairvoyance, went rummaging in the shrine and found the amulet. who knows what goes on in that head of his? But every now and then he wakes up as good old Boholt. Aye, he still cuts them down with a single wallop. In any case, we took the amulet and went off to find the rest of the patrol. Oh, the wonders we saw. First, ran into some squirrels, vicious ones, arrows flying everywhere, but we came through untouched. Barely 3 of the others still standing when a dragon swooped down, the elves fell to their knees, and we all legged it. The amulet's magic for certain. Though it failed to protect the shrine from your patrolling. Aye, true. Well, now we А know я what to знаю. think. Курви ви. Who knows? Maybe the amulet is unlucky. Maybe it draws trouble. I doubt you left the shrine untouched. Then the Squirtel, the dragon. I told you as much. We need to get the boys some plate. Wait a minute. We owe the Witcher some thanks. But we're broke as shit peddlers. Fancy the amulet, Witcher. It might draw trouble, be cursed in some way, but you might lift the curse. Sell it off. Давай. I'll take it. It's all yours. Witcher, you available for normal business still? Willing to hunt monsters? Yeah, I'm willing. Why do you ask? Well, О, 'cause we горло. were out with those Тільки scouts чай that допив, saw the горло dragon. починає No боліти. one believes us, but Ну, є ще друга чашка. That's us. We'll find you after the battle, Witcher. Wait. Термокухіль. Farewell. Кухоль. Кухіль. Термокухоль. О. Тремтить моя киця. Так, до речі, моя кицюне word is way up у north. мене на колінах знову лежить. То... Ah, the Якщо буде... way up north, there's a tribe of They're in for... Any advice, mother? Буде щось, якісь звуки якісь будуть, то це кішка. Кіцюне. Ну, звати її Ніса, а я називаю її Кіцюне. Those trebuchets are fucking pounding the pool. Take the knights You alive. seek the king. Ransom. He waits near the machine. Побігли, побігли, побігли. We'll skin them alive! A beautiful day for battle. Fear not, Excellency. We're out of range of their arbalists. Це ви проходять? Не зрозумів, я вже F5 нажав. I am no warrior, sire. I must admit, I prefer to joust verbally or with a pen, the emissary of peace that I am. Hogwash! Нормально, нормально. Finally! Здорово! Traitors of the realm boil tar on the walls while you dally with the royal advisor. How may I assist you, sire? We mount an Хочу і assault. забавляюся. You'll be at my side.
Follow me, розважаюся. gentlemen. Let's not keep the traitors waiting. Sire, you said we were out of range. That was a ballista, Excellency. Its arms strengthened with bronze plates and strung with horsehair. It can propel heavy bolts up to a mile away. A deadly and very costly weapon. An experienced crew can cock and release 2 bolts each minute. Yet it has one flaw. Your Grace, please take cover. The recoil of the arms is so strong upon firing that the weapon shifts. It simply cannot hit the same spot twice. I had no idea Your Grace was a learned military engineer. I'm not. I gave the Baroness those ballistae 2 years ago for her birthday. Sire. What say you, Excellency, of men who live in spite of such wounds? And what say you, Your Grace, of soldiers so afflicted? Those who did this live no more. Master Garrett, I wish to converse with you once the storm of battle has subsided. Forgive me, Excellency, but I plan to leave the royal court as soon as possible. Might I know why? Too often they take me for someone I'm not. What do they call you, soldier? Wait. You served with me at Brenner during our foray into the Pontar Valley. Norman Sador. Still an arbalist? Yes, sir. Fight has not been kind to me. Ha! Norman Sador. For your years of faithful service to the crown, I appoint you Decurion of the Arbalists. Onwards, gentlemen. No reason to dawdle. Ну, нормальний король. Своїх підданих цінує. With Foltest to victory! Forgive my candor, Your Majesty, but I must ask, what fate awaits the royal bastards when... They're my children. If I hear bastard one more time, someone will die. Ну, любить спати з родичками. Ну, то і що? Ну, це, типу, часи такі були, коли королі спали зі своїми, там, дочками, внучками, сестрами, кузинами та такими іншими. Да, з всіма. З братами теж. Thanks to Geralt of Rivia, my daughter Ada is alive, and is now the wife of Radovid of Redania. I see. I fear you do not, Excellency. The midget king merely awaits my demise. I'm certain King Radovid of Redania wishes Your Majesty a long and healthy life. That wasn't even amusing, Excellency. The old families will never accept a Redanian on my throne. Ada will have to content herself with Redania. I understand. The issue of succession remains unresolved. Your Grace, I request your permission. You have it. Black ones in my camp for a battle. What has the world come to? Nothing would make me happier than returning his shriveled head to Emir in a sack. But Triss Merigold insisted I be patient and courteous. Was I? I couldn't have handled it better myself. Ha! I always knew you were one of us. And bugger what folks say. They talked about Ada no end. Have you learned anything about the assassin? Triss did an autopsy. Ну, це ж король. Давайте йому все будемо розповідати. What have I ever done to the ploughing witches? Anything more? He had no medallion, but that doesn't mean anything. Many in your shoes would have withheld that information. After the battle, Triss will report to me. For now, let us tend to the traitors. Ну, медальйон якоїсь змії або Where are you кота. aiming, imbecile? Soldier! Spyglass! Змії, мабуть. Там один з відьмачих орденів став найомними вбивцями. Catch, Witcher. Aim for the rogue with the red plume. Not 6 months ago, he swore eternal friendship to me. Quickly! How much higher? Так. Як з цього цілиться? Отак, мабуть. Ну, перехрестя є. Ну, то давай отак. 3 degrees.
промажеш зараз. Ну от і куди воно полетіло? Did we hit the bastard? He ducked. Damn it! We'll get him on the walls. Follow me, Witcher! Бачите, як гра одразу з екшена починається. Угу, Alice's Brothers. You know, Witcher, Так, сходами ми тепер підіймаємося отак. Ну ми взагалі сходами не підіймалися. Але тепер отак от підходиш до сходів, клацаєш ліву клавішу миші та підіймаєшся. Коли отакий от повільний геймплей, то це нормально. От як зараз, тобто ми за кимось ідемо та один за одним підіймаємося. Але коли це швидкий геймплей, то ти кудись там біжиш, тут опа, сходи. І не можеш піднятися. Одразу підбіжав до сходів. А то треба. In truth, they desire privileges that would weaken the throne. Знаю, що деяким не подобається механіка, коли підбігає до сходів, одразу герой за них чіпляється та починає лізти. Але як на мене, то такий підхід з тим, що треба нажимати на клавішу миші чи на якусь клавішу, щоб скористуватись сходами, то це незручно, це дуже сповільнює геймплей. Що ви якісь бомжі всі? Полутати нічого. О, а вон щось є. Що це? Що це? У дупу! What the fuck do we want? Victory! This I like! Давай, Фольтес, погнали. Eyes on the bridge! We're nearly there! Weapons at the ready! That tower was ridiculous. It was designed to break the rebels' morale. A bunch of lords and lordlings took a ride to then pompously stride on top of the walls, while the real army fought and died below them in the shit and piss-filled streets. If years of service have taught me anything, it's that the Highborn don the best costumes and get the best vantage points, whether at a ball or in battle. But it's not the time for that kind of jousting, Witcher. Continue your story. Things went relatively smoothly after we came out of that tower. That is, until we ran into Arian Lavalette. Я от сиджу і думаю. А чому друга частина пройшла повз мене? Та повз багатьох гравців. Ох і бійці. Давай, герой, діставай меча. Так, тільки заждіть. Зараз до інвентар подивлюсь. Якого? Отак. Так от. Можливо, якась інша гра. О, заждіть ще. Де там? Де масла?
Перебили всіх. Lord Suxon, you shall push for the center aisle and bring down that gate. Ну, як на мене, другий Відьмак, він доволі цікавий. For Temeria! Проте не знаю, ну там у Half-Life грали у різні частини, там у Сема серйозно, у Need for Speed, у героїв, Geralt, gentlemen, follow me. у The Elder Scrolls. Ну і таке різне. Ну, Відьмак, звісно, трохи поступається тому ж самому Обрівіану чи героям. Хоча от з героями я б... Ой, герої кажу, з Готікою. Героїв я не грав. Проте... Ну, Відьмак цікавий, це продовження історії. Я от через багато років пограв. Я, до речі, цього Відьмака пройшов. Я пограв та... Мені сподобалось. Я навіть на дві кінцівки пройшов. Тобто одну кінцівку спочатку обрав, та потім іншу. Але це буде пізніше. Ну і так, тут дві кінцівки, як мінімум. Чуєш? Ізі-пізі. Перша хвиля. Ну, і ще третя має бути. Хвиля. Ну, Відьмак точніше шмаляє.
Так, дивіться, тут от такий секретик є. Якщо так забігти. От, сток сіна. Guess they'll never learn. Асасін лежить. Стрибок віри, мабуть, робив. Та трохи не розчитав трохи. Курва, коли я вже від російського цього суржика позбавлюсь? Цього суржика. Розчитав. Що він розчитав, коли розраховував? Не розрахував. О, що це таке? Місце сили. Ага. Так, тут зараз ще солдати. І вон курви стріляють. Stand your ground! А ну, а може я отак от зробити, просто так от. І ще раз. Так, можу. Що це було? Якось я відволікся. А там герой ще. Так, заховай поки. В третьому відьмаку відьмачий зір ще кращий. Отак от. Працював та згорів на роботі. Хто там без мене б'ється? А ну йдіть сюди, на! Ура, ні. Бої тепер тупо закликування. Завжди я полутаю трохи. Так, що це? Давай, звісно. Що там відбувається? О! Так, Герой, тільки не звалися. Це ви їх не могли перебити толпою? О, такі собі лицарі деревого столу.
Хто там б'ється? Давай ще. Все одно все це заберуть у нас. Ой, вибачте. За спойлер. Ну от бачите, от зараз було таке, що я підбіжав до сходів, а кнопка не з'явилася. Desist, or be put down like the rabid dogs you are! Aryan Lavalette. This will be no easy task. Surrender, Aryan! You'll be treated with honor! Go plow yourself, king! Bury them in arrows! Come on, men! For Temeria! They're well shielded. You got a better idea? Звісно, Try to get є. inside. It shouldn't be hard if the archers provide cover. That's the son of Louisa and the old Baron, heir to these lands. He's hot-tempered but good with a sword. Be careful. Ну, не краще, ніж я. Cover the Witcher! Стоп. Новий рівень. Давай здоров'я. Опа! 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 На! Полутати трохи. For the Baroness! Ти як вижив? Ну і як у всіх відьмаках, одразу під час бою не можна лутати ворогів. Бо типу бій йде. Що в мене за меч? Так, правильний. The famed Geralt of Rivia. You've fallen low, Witcher. Ну, не Word has нижче, it ніж you're one ти. of the best swordsmen in the north. Time to test that rumor. Enough slaughter. Surrender and Foltest will treat you and your men with honor. And what guarantee is there that he'll not cut us down to the last? None. Foltest defiled my mother. Now he colludes with Nilfgaard. The king leads an army. You have but a few brave men and your honor. In a minute you may lose even those. Choose. Hear that, men? The king sends a Witcher and we are to surrender, forgetting the very nature of honor and pride. We must choose. Shame or a Witcher's sword. Is that how you would live? Ой, та до сраки Will you вашу bow your честь. heads before Foltest? Never! You heard them, Witcher. Тебе я першого вбив. Don't be a fool. This is no game. Your men don't need to die. Surrender and the king will show mercy. My mother has seen enough of this king's mercy. What'll you do? Throw yourself on my sword? Ой, ну переспали, ну He ти made що з mother a того? Ну, harlot, then дитину denied her before all the народила. realm. True enough. Типу вона не No бажала з massacre, ним no спати. misguided heroism will change that. Drop your weapons. Should anything happen to my mother, I shall find you and kill you. I'll kill you.
Кат-сцена. Arian Lavalette laid down his sword. Well, well. Have you spoken to him? Briefly. Just before they took him off to the torture chamber. The hard luck of a traitor. Ах ти курва. Continue. А король обіцяв, щоб нормально з ним буде поводитись. While I remember, what happened to the dragon? It destroyed half the castle. Killed hordes of soldiers and flew off. Where? In the general direction of Edon. To think it almost killed us all. Arian Lavalette has surrendered the castle. Open up! And the Baron lives? Yes, he lives. I'm not spiteful. Open this gate, kneel before your king, and I shall show you mercy. Знову Геральту обладунок And my magic's no замінили. good here. The main force down in those boats is going to beat us to town. Want to head back to the tent? The camp will be nice and empty now. I've had enough for today. Tempting. Look, the King's special forces. We want to see him! You doubt my words, dog? Open the gate now! Special Forces. Sire, Vernon Roach. Tell me, Roach. there's fighting in the town. A section of our forces crossed the river in fishing boats and swarmed the streets, burning, raping, pillaging. The Lavalettes are making a stand near the temple. What of the Baroness? Alive and safely tucked away. Unsoiled, I hope. As you ordered, sire. She's fine, and beautiful as ever. The children were not with her. But you know where they are. In the monastery, but we've yet to penetrate that area. Cross, quickly. Protect the king! Дракоша. Dragon! Take cover! To the hoardings! Protect the king! Run for the hoarding! I'd give my leg for a heavy crossbow right now. It's a dragon! I can't believe it! Marigold, stop admiring it and do something! It's not that simple! Before the brute turns my army to cinders! Ой, підпалився трохи. Fight something like that. You don't. You run. Dragon! Take cover! To the hoardings! Got to get to town. You might stand a chance. Is it true you witches don't hunt dragons? The gate! They're at the gate! Ask them! You want me to go over and tell him? Beavers! Так, а щось у мене... Знову цей меч. Та що ви удвох не можете одного замочити? Quickly! Так, що там, полутати? Ага, Call the Arbalest! не встиг. Побігли, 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 побігли. Triss! The bridge is burning! Quickly, this way! Опа, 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 опа. Опа! Мазіли. Plowing dragon nearly reversed the course of the battle. The fighting should have scared it off. Forget the dragon.
I need to hear how this story ends. You were at my side almost all the time after the bridge collapsed. Almost. Tell me how you got into the monastery courtyard. Так, це чай був. Термокухоль відкрив. А, якраз комфортно для горла температури. Ha! And they said we couldn't get near the walls. Half a day and the town is taken. Report! Fighting for the castle continues, and a group of rebels have barricaded themselves inside the monastery. What of my children? Likely in the church as well, sire. Fen took a priest to task, finally mumbled something about a passage neath the walls. It would take a week to get a battering ram in here. Axes, sire? That will also take time. But what other course do we have? This priest. What of him? This Задній. passage. I fainted before I could really get going on him. He's under guard below. You've some work to do, Commander. Yes, sire. Silas, you look to this door. Fen, come with me. Witcher, Your Grace. I've a mission for you, one suited to your abilities. Vernon can be persuasive, but he's also hot-tempered, at times losing both his self-control and his subject. You must try to find this other passage on your own. Succeed, and you'll be the envy of all Vizima. Ну давай. All right, I'll go. I'm relying on you, Witcher. Where are those axes? Move your asses! Так, нам куди? Нам сюди. Опа-па, от-то, що тут є? Травки-муравки якісь. Ну давай. Сюди можемо зайти? Можемо. Що тут є? Орени. А сюди можемо зайти? О, курка. Спокійно. То щось музика якась бойова почалася. Ні, ну курка то небезпечна тварина така. Слухайте, ну от бачите, типу, друга будівля, та у другу будівлю ми можемо зайти. Так, що тут відбувається? Shut it. Shouldn't loiter around here, The Witcher. king will decide your Restricted fate. military area. Можу зайти, ну, схоже, що можу зайти в будь-яку будівлю. Ну я цього робити, мабуть, не буду. Бо, ну, таке собі. Maybe you could make a speech, Witcher. Багато часу займе. And now, whoresons, you'll answer for treason. Так. treason, my lord? We're simple folk and know nothing. Ах ти курва. А на тобі. What have you done to her? Shut Help! Time to... These people are unarmed. This is not your concern. Get lost. Get out of here, now. Right. Sir. Let's go. Thank you, sir. Thank you. Be careful. You may not be so lucky next time. Find a place to hide. I must find my wife first. They herded her away with others like cattle. Good luck. Зупинити солдатів. Давай, виходь. Що це? Угу. Травка-муравка. Fire will cleanse your tainted souls.
Що тут відбувається? No business here! Leave them alone. They're innocent. Innocent! They're with the lavalettes! Weeds that need to be ripped out with their roots so they won't grow back again. Treason spreads like the plague. No one will leave here alive. And you, stay out of this. I won't stand by while you murder innocents. So, what'll you do? Вб'ю тебе Kill нахер. you. Угу. I was not after your blood! I have witnesses! Ага. Що, яйки піджались? Let the people out and walk away. Unblock the door! I'll report this. Yeah, you do that. Burn anything or touch a single woman, you sons of bitches, and the king will hear of it. А де там люди ще? Тут? Я не розумію, де вони стучать. Десь тут? О, гриби. Давай. Ні. Ну, раз зайшли, то давай полутаємо. Що відбувається? Мені треба звільнити людей. І де вони? Тут? Не тут. Так, оцих я так, от сюди забіжав. Так, просто. О, тут, мабуть. Так. Leave us be! You're Ой, та free. йдіть собі на здоров'я. lord. Find a place to hide until this madness ends. But where? They've taken all from us, save our Виконав завдання. Виконав завдання. Виконав завдання. Так, отак у нас медитація проходить. О, чому? Тобто зажимаємо Ctrl, тут от колесо, от медитація. Тут же можемо от вибрати знаки, або тут там бомби всілякі. Опа, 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 опа. На. Не хочу нікуди заходити. А що тут у нас? Прикольно. Опа. А ну. Ага.
Да, пофіг, давай. Я дивлюсь просто на... на ворогів на карті. А вони отут. Знайти інший прохід. They burned down our homes, made off with everything else. God, why? Why? You release yourselves as shirt. Shut it. Shouldn't We're loiter innocent. around here, The Witcher. king will decide Restricted your military fate. area. Speech, Witcher. Rouse the troops, so to speak. Так, я вже побачив. Я знаю, що туди треба. Хлобись. We can repel them! А ну, що блок? А що, ми контратакувати ще не вміємо, так? Ну, побігли. Нам сюди. А тут, любі друзі, ми зробимо отак. Оце. Угу. Давай сюди. Давай сюди. Отак от. Візьми другий. О, медитація. Просто у будь-якому місці. Ну, майже у будь-якому. Де це дозволено. Давайте щось зробимо, типу, самому. 2. Ластівку. Не можемо. Теж не можемо. Кошку можемо. 2. Еліксір. Кошка. Можна випити з інвентаря, не обов'язково через медитацію. Ну, наче. Зараз подивимось. Ану. Еліксіри. Ага, не можемо. Добре. Тут у третьому можемо. Що тут? Ага, он бачу. Трупоїд. Супа-дупа трупоїд. Так, я його бачу. Давай. Давай вбивати будемо.
Так, що тут? Парування. Фіга собі мене трохи поламали. А там якась стіна була. Така трохи ненадійна. Прикольно, що час замідлюється, коли колесо вмінь. Ага. Давай. Звісно, чом би і ні. Все одно заберете. Так, де там? Z. Біжимо, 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 біжимо. Біжимо, біжимо, біжимо. Заперто. Ну то й до біса. Ви ж знаєте, що Відьмак це симулятор лута. Ну, тобто... Кудись біжати та не полутати все, це... неправильний геймплей. Давай, відкривай. Hello, motherfucker.
Зараз ще раз подивимося на тих білок. Угу. Зрозумів. Красиво. Дуже красиво. Давайте щось там, типу, намажемо чимось. Нормально піде. Ну. О, синеньким світиться. Давай. Так, по-перше, щось там ключі якісь є? Нема. Опа, опа, тяу, тяу, пяу. Не. Чуєш? Так, рогатий ключ у тебе, мабуть, так? Де? Добре, що мені підказку сказали. Ага. Але я щось не бачу. Ніяких контейнерів. Зачинено, зачинено. Зачинено. Здорово. Рубайте? Ну рубайте.
Ага. Зрозумів. Блін, треба якусь клавіатуру блютусну чи Wi-Fi іншу купляти. Бо моя MSI така пилючна, така у неї софт-тач покриття. Тобто зручно для пальців приємно, але неприємно, що вона курва вся пильна. Бо це софт-тач покриття так брудно пил притягує. Що от сьогодні витер, а сьогодні ж зранку витер, а сьогодні ж на обід вже вона пильна вся. Це в мене ще на столі 30 см від неї очисник повітря працює. Пил у себе засмокчує. Кішка провалилася трохи між ногами. Scoia'tael. This puzzle is beginning to come together, Geralt. You're either telling the truth or weaving a very convincing lie. I want to hear the rest. Foltest bastards. The Solar. What happened? We might have arrived at the same time if not for Tails. Be specific, Witcher. Well, the Archpriest told the truth. His Majesty King Foltest of Temeria. Arthur Tails, erstwhile Count of Nesvelt. I signed your sentence. Yes, yet the Baroness saw fit to pardon me. An awkward situation, to be sure. Anais and Boosie, where are they? The royal children. Don't test my patience, Tails, and I'll grant you a quick death. Confess, Foltest, before the gods and the people. Boosie and Anais are the fruit of your loins. Bow to the gods and admit the truth. You may not have noticed, Tails, but I just took this town. Aided by murderers, sorcerers, and a mutant for whom nothing is holy. This is hallowed ground. You will not raise your hand against a servant of the gods. Так, де діти? Де детонатор? The Solar. They're in the Solar. What is this? Blasphemy! Sorcerer's tricks! Holy man unharmed and the noble gets slapped. A win-win situation if ever I've seen one. Damn, I've seen assaults go awry, but the dragon topples them all. Tops? Tops what? Witcher's trickery. Що тут у вас є полутати? Що, нічого? Та не може такого бути, щоб у храмі нічого не було полутати. Це ж храм. Ви демоном? Кланяєтесь. Ну так, демон, дивіться, вон. Чуєш? Майя? Mother, aid me in my misery. Ну таке собі. Заждіть. Зберігти. Подивіться. Подивитись, точніше, мені. Чи йде запис? 1:26. Нормальний пролог такий. І це ще не все. The dragon's back! I can't. Опа.
Ти до біса, драконище. You saved my life again. Ask what you will of me, Witcher. Within reason, of course. I need to leave, sire. I'd like Triss Merigold to come with me, if she wants. Are you blind? She's enamored with you. You may leave, and none shall stop you. You have my word. Дзенькую. Оце сходи просто мрія травматолога, патологоанатома, а не те, що там у Семі. У Семі ще нормальні, ви подивіться просто. Конструкція така прямо надійна, я б сказав. Мені навіть отак от просто у ігрі на них заходять, це дуже моторошно. Who goes there? Foltest. I've come for my children. Щось не схожий цей чувак на монаха. У нього перчі з шипами металевими. Та він якийсь такий весь великий. Перекачаний, я б сказав. Ну, перші з шипами, то вже таке нормальне. Go, Boosie. That's not my father. But it is your king, boy. Bells, your triumph is complete. The city and fortress taken, sire. Time to thank the forefather and the mother creatrix for this great victory. A moment, blind man. I've not seen my children in 6 months. The gods can spare another minute. Listen to me. Your mother and I quarreled, but that is over. She was deceived. Evil men turned her against me. These men have been punished, and all will be well from now. No tears, Boosie. One day you'll be king, and kings do not weep. Armed men approach, sire. Children, go to the refectory. My knights will soon be here. You must meet them, for one day you will rule them. Boosie, go wash your face. They must not see that you wept. There's a bucket of water in the next room. Anais, help your brother. Їм краще дівчину королевою зробити, бо хлопець якийсь рюмся. Но дівчина нормально себе поводить. Sire, let us pray. Ну, подивіться, шипи які. На кісточках. Ну, явно ж не монах. They have your eyes, sire. Ага. Я так і знав.
Ні, ну я і так знав, бо я вже проходив цю гру. І сьогодні це вже друга спроба записати проходження. Ну це зараз я вже бачу ці деталі, що у нього там статура така розкачана, перекачана. Ці перчі такі. Шкіряні з шипами. От, коли вперше я проходив, то я цього не бачив. Тобто я бачив, що це якийсь монах такий великий. Ну, великий, за розмірами великий. Проте не звертав уваги на все інше. Який трагічний момент. Угу. А дівчина все бачила. Бачила, як насправді діла були. Ну, бо справи. Ага. А знову лисий з Бразерс. Я ж кажу, перекачаний він якийсь. Геральт чомусь більш стрункий, хоча теж відьмак. I suppose that's the extent of what you'll give me. Does this mean I'm free? Foltest, King of Temeria, has been murdered. Unfortunately for you, you're the only suspect. The murderer outsmarted you, so I'm to rot in this dungeon. Oh, no danger of you rotting. Mm-hmm. You'll hang. Convince them otherwise. I have no influence over the court. Foltest told me a lot about you. If not for him, I'd be a drunk or a vagrant. Foltest did more for me than my father ever did. But then my father did exactly nothing, for I never even met him. In any case, I'll not rest until the murderer is punished. Tell me how you serve, Vernon. I carry out orders others are incapable of executing. What's the situation in Temeria? The Council of Regents has convened to restore order. Зараз цю сцену додивимось. Та будемо закінчувати проходження, бо щось я трохи нервую, що багато записую, що там можуть наново вимкнути світло в Києві через обстріли. Ну, або не через обстріли, я не знаю, на що вимикають. Типу для економії, проте великі супермаркети, такі гіпермаркети повністю сяють як полярна зірка, тобто я не бачу такої суттєвої економії від вимкнення світла у житловому будинку. Це ще вважаючи на те, що багато ж мешканців поїхало з будинку. Ну там добре ж, якщо половина залишилась. What if someone vouched for me? You have a witness. I was thinking of Triss. Was she not your lover? Who knows? А в гіпермаркетах і кондиціонування, і обігрів, промисловий, до речі, і освітлення таке яскраве. Там ж не те, що просто світлодіодні лампочки там на 10 Вт.
Там по прожектори стоять по 150 ваттів, там таке. Плюс системи всі відкривання двері, там водопровід та таке інше. For fuck's sake, you command Ну, the коротше, blue економія stripes. така Do сумнівна. something. The real murderer Виходить. is free, and he's further and further away with every hour you spend prancing around in here. Ні, розумієш, що гіпермаркет це I don't claim he was a monk. бізнес, а бізнес має He працювати. sailed off in a boat with some Skoyatel. Would you recognize him? Проте, ну, можна якось там освітлення Never seen у anyone bigger. проходах приглушити, там через 10 метрів, мабуть, лишити там. От. Прожектор, 10 метрів без світла, інший прожектор. What would you do if you escaped? Увімкнений. Ну, і то економія була б нормальна. I'd go after the King's Так, Slayer. вибачте, що я You know where to під look час for гри не Some про гру Skoyatel кажу, helped him escape. That's where it started. розмовляю. I expect you might know this particular group of elves. How'd you work that out? They wore blue striped masks. Trophies, I expect. You're Veth's commando. I know where to find them. We've a trail to follow after all. If you want to start over and take it easy this time, get me some food. Now that you mention it. Veth! Bring us food and drink. Офіціантку знайшли. Shame you didn't think of that earlier. It's your own fault, Geralt. Your fate is in your hands. Thank you. Never heard of women serving in the special forces. Vess is one of my best people. How'd she wind up in the blue stripes? I pulled her from the paws of the Skoyatel. Just 16 when they torched her village and slaughtered everyone. The unit commander took a liking and spared her. One last thing. This file is about Щось мені здається, що якусь сцену вирізали там, де про Б'янко розповідали. And Foltest's death? Actually, Geralt's death. The report details events from 5 years ago. Угу. Зараз до Геральта буде трохи пам'ять повертатися. Rivia. Population 1,234. In that, 253 non-humans. September the 25th, 1268. A riot erupts. A massacre ensues. The streets run with the blood of elves and dwarves. One person finds the courage to face the raging crowd. During the rioting, 76 non-humans perish, including the witcher Geralt of Rivia. Stabbed in the chest with a pitchfork by a man of whom Ага, тобто все ж таки віли в груди. and he owed 3 crowns at the local А town. то Yennefer of Vengerberg 3 dies trying to heal the шрами witcher. такі The bodies of Geralt діагональні. and the sorceress are taken away by a mysterious young girl with ashen hair. А Their Цірі, place of interment remains unknown. це буде у... Remember, Про це буде розповідати вже Yennefer. What just happened? у третій частині. I saw my own death. And the rest? Have you regained all your memory? That's all. I just remember the end. Vess! Та що ти знаєш як з офіціанткою? Вона що така барменша? Interrogation's done. Restrain Вмаш the йому. prisoner. Допит, ага, з ковбасками та пивом. Чи що то таке? I'll take the key.
I sail upriver at dawn. Guards will collect you in 5 minutes. Eat. You'll need your strength. Угу. Not yesterday, he was a hero pretty much. Everyone's man. Personally saw him cut down 20 men in the blink of an eye, so it's no surprise. See him dashing along those walls. Can't rightly say I ever saw his sword that А blade що, move типу, so fast. ключ один самий від цих кайданів та тих, якому... Delayed don't mean якими його denied. Б'янка I'm gonna do зв'язала? that tomorrow. Ну, типу, дивно щось. What say we teach him a lesson? What he did to Fortress. Guard! Come here, good man. Why are you hollering? Do that again and we'll shut you up. You wouldn't say that if these bars weren't here. Is that so? Let's see. Rip your guts out! Не встиг. Вибачте. Знаєте, чому не встиг? Бо у мене чашка, ну, термокухоль. Закрив собою. Клавіатуру, якраз там, де клавіші W, A, S, D. Так, що тут є? Ага. Опа. Де мої речі? Цікаво. Не знаю, чи будемо ми... А, так, заждіть. Я ж хотів зупиняти. 1:46. Ну давайте на цьому і зупинимо. Зараз, мабуть, спробую оцього ще. Трохи приголомшити. Отак. Погасимо
вогонь. Та збережемо гру. Та на чому будемо закінчувати? Дякую, що дивилися цю серію. Дякую, що взагалі прийшли на мій канал. Сподіваюсь, що вам сподобалось. Пишіть, якщо щось не так. Буду намагатися виправляти. Цікаво взагалі, як пройшов запис так, з відеокартою. Ну, графіка мені подобається. Набагато приємніше грати на ультра налаштування графіки, ніж на мінімальних. Чи на середньо-мінімальних, як було на вбудованій відеокарті. Так, ще раз всім дякую. Та до скорих зустрічей!